Побачити зображення можна на інстаграмі артиста. Склеєне воно з двох фото. На першому репер постає в неодмінному кашкеті і спортивному костюмі. А знизу – траурна стрічка і надпис «2002-2012». Пам'ятаємо, любимо, сумуємо. Праворуч інший знімок. На ньому вже сучасний Сергій Пархоменко, котрий пропонує називати його латиною «Серега». Ось так виконавець вирішив сповістити шанувальників, що з давнім іміджем та ім'ям він покінчив. Уже від імені нового себе 22 березня артист презентує пісню під назвою «Туман». Про це він повідомив на тому ж фотохостингу. Та й це ще не все, що хотів показати та розказати на інстаграмі Серега. На одній із світлин він позує з автоматом Калашникова в руках, а позаду – троє його компаньйонів із розфокусованими обличчями. «Готов к труду і обороні», – написав Пархоменко.